У Харківському суді допитали потерпілих родичів загиблих в аварії на вулиці Сумській. Торік у жовтні там зіткнулися «Лексус» та «Фольксваген». «Лексус» відкинула на узбіччі, де машина збила людей. Внаслідок аварії шестеро загинули, п'ятеро зазнали травм. На лаві підсудних водії обох машин – Олена Зайцева і Геннадій Дронов. Кого в аварії звинуватила подруга Зайцевої та що розповіли родичі загиблих, розкаже Дмитро Грінченко. Київський районний суд Харкова. Допит потерпілих у торішній аварії за участю Олени Зайцевої і Геннадія Дронова. Оксана Євтієва свідчить уперше, як сталася аварія, не пам'ятає. А її наслідки, травми, каже, лікуватиме ще як мінімум 2 роки. Года по поводу того, що у мене була черепно-мозгова травма, мені потрібно проходити обслідування і лежитися на 2 тижні в лікарню. Не згибається, плохо згибається коліно, коліний сустав, тугоподвіжність. Мені потрібно проходити реабілітацію. Через аварію Оксана втратила сестру Діану і чоловіка Олександра Євтєєва. Тієї миті вони втрьох стояли на тротуарі. Мати загиблого Олександра плаче. Каже, 10 років за вбитого сина – це надто м'яке покарання. Справедливий суд. Ну, я розумію, коли чую, де мова про 10 років, а там ще й пом'якшуючи, я чогось не розумію. Чи в цій країні, чи в цьому світі. На засідання приїхали батько Наталії Умаєвої і брат Алли Сокол. По поводу правосудия, ну вот как мама выступала, говорила, по поводу 10 лет, да, все это, конечно, смешно. Толку от этих 10 лет или сколько там они будут сидеть, как решит суд, был бы толк, вы понимаете? То есть меня это больше беспокоит. Свідчила й подруга Олени Зайцевої. Вона була на пасажирському сидінні «Лексуса». Марина Ковальова в цій справі як потерпіла. На більше запитань адвокатів не відповідає. Відмовляється свідчити проти Зайцевої і посилається на закон. Вважає, що в аварії винен саме Геннадій Дронов. Ми їхали, під'їжджаю к перекрестку, а нам горів зелений, мигаючий зелений світофор, переключаючийся на жовтий. И потом начал двигаться автомобиль Volkswagen. Алена начала ему сигналить, на что он не обратил внимания, ну никак не отреагировал. Алена начала притормаживать и повернула руль немного правее, чтобы избежать столкновения. Наступне засідання 12 березня. Тоді допитають обвинувачених. Нагадаю, ця аварія сталася в Харкові торік, 18 жовтня. Автомобіль «Лексус» виїхав на перехрестя на червоне світло, зіткнувся з «Фольксвагеном». Від удару «Лексус» кинуло на тротуар, де стояли люди. Шестеро загинули, ще п'ятеро зазнали тяжких травм. «Лексусом» кермувала Олена Зайцева, «Фольксвагеном» – Геннадій Дронов. Дмитро Грінченко, Юлія Котелевська, Вадим Максименко. Новини на Першому.